Ще одна пісня була написана після того, як мій друг Санта викинув пост в Фейсбуці, що раніше вони ставили підписи, що не будуть стріляти в ту сторону, бо їх чекає кримінальна відповідальність. Але коли зрозуміли, що саджати треба цілими підрозділами, то вони пішли іншим шляхом. Тепер запострили штраф 35 тисяч гривень. Що за війна, що не дають стріляти, захоплювати нові рубежі і на вогонь вогнем відповідати, та гнати ворога із нашої землі. Навіщо нас лякають криміналом і штрафами за постріл на війні? Мабуть, нас хочуть знищити всіх разом, мабуть, бояться, що повернемось живі. Мабуть, нас хочуть знищити всіх разом, мабуть, бояться, що повернемось живі. Тепер ходи і бійся, кради і бійся. Ми переможемо у цій святій війні, а ти жируй і бійся, не спи, а бійся, що не роби, а ми повернемось живі. Бо ми таки навчились воювати, та добре бачимо, де зло, а де добро. І зрадники будуть відповідати, не захистять їх ні чини, ані бабло. За тисячі загиблих патріотів, за сльози їх дітей і матерів. Ніхто нас зупинить тепер не в змозі, ми знищимо всіх наших ворогів. Ніхто нас зупинить тепер не в змозі, ми знищимо всіх наших ворогів. Тому ходи і бійся, кради і бійся. Ми переможемо у цій святій війні, а ти жируй і бійся, не спи, а бійся, що не роби, а ми повернемось живі. І запитаю, що ти тут накоїв, чому дурні накази віддавав, чому по лікті твої руки в крові, навіщо Україну продавав? Що за війна, що не дають стріляти, та гнати ворога із нашої землі? Мабуть, нас хочуть знищити всіх разом, та не діждуться, ми повернемось живі. А ти поки що живи і бійся, кради і бійся. Ми переможемо у цій святій війні, а ти жируй і бійся, не спи, а бійся, і не надійся, ми повернемось, ти жди.